В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас! Понад 500 українських та іноземних бізнесменів сьогодні знайомилися з інвестиційною привабливістю Хмельниччини на 3-му міжнародному економічному форумі «Інвестиційні можливості Хмельниччини». Місцеві підприємці презентували свою продукцію, щоб зацікавити потенційних інвесторів вкладати гроші в їхні виробництва. Що саме вони пропонують і чого чекають від форуму, дізнавалася моя колега Світлана Поробок. Це тепличне господарство в Хмельницькому районі підприємця Василя Міракіна. Тут вирощують огірки і салати. Норма збору річна, не річна, а з одного урожаю 25 кілограм з квадратного метра. Ми навіть перевищуємо норму, ми збирали 28 було і 30 було. Теплиці працюють 11 місяців у рік, але навіть в той один місяць червень теплиці все одно не припиняють своєї роботи, тому що йде підготовка. Городину цього тепличного господарства продають в області та Україні. За словами Василя Міракіна, для збуту за кордон потрібні інвестиції, бажано іноземні. Пошуком інвесторів занепокоєні на Полонському видобувному кар'єрі. Його директор із колегами презентує породи каменю і глини, які можна використовувати в будівництві, оздобленні будівель та виготовлені кераміки. Якщо на цьому форумі будуть присутні підприємці, які займаються виготовленням кераміки, я готовий надавати їм продукти і співпрацювати з ними. Об'єми родовищ дозволить говорити, що, наприклад, каолінової глини вистачить і для українських заводів, і для закордонних. Альона Продивос привезла на форумі Старої Ушиці Кам'янець-Подільського району чаїз лікарських трав, які вона вирощує з чоловіком у своєму господарстві. Підприємниця каже, впевнена, що пропозиції від українських бізнесменів надійдуть. Наша продукція відрізняється тим, що вона, по-перше, екологічно чиста. Ми при вирощуванні і зборі своїх лікарських рослин не використовуємо гербіцидів, різних міндобрив. Стосовно іноземних бізнесменів, то, каже Альона Продивос, виходити на європейські ринки ще не готова. Для європейського виробника, можливо, потрібно допрацювати трохи. А це продукція Хмельницького оливарного підприємства, де 2 роки тому припинили постачати в країни Європи метал як сировину, каже директорка Аліна Скоморохова. Готову продукцію виготовляємо, що робить, дає нам можливість виходити на європейські ринки. Аліна Скоморохова каже, хотіла б розширити ринок збуту в Європі і Азії, як і голова правління Дражнянського молокопереробного підприємства Валерія Глінський. За її словами, підприємство експортує свою продукцію в близько 10 країн Європи та Азії, але потужності заводу більші. Маємо надію поспілкуватися з закордонними представниками, маємо познайомитись, особливо чекаємо тобі переговорів, тобто один на один. Перемовини в форматі «Тобі» відбудуться завтра на 2-му міжнародному дні форуму. Світлана Поробок, новини, Поділля, Центр. Більш детальніше про цю тему у наступному випуску новин о 19-й. Закупівлю та введення в експлуатацію 10 нових великогабаритних автобусів та 10 тролейбусів, 5 з яких на автономному ходу, перенесуть. Про це розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Нагадаю, попередньо планувалося, що транспорт закуплять навесні 2019 року. Є якісь певні труднощі, то буде перенесено тролейбуси на вересень місяць, а автобуси будуть листопад-грудень місяць. В першу чергу, напевне, автобуси будуть направлені на так звані проблемні маршрути, які сьогодні є, а тролейбуси на автономному ходу, вони теж будуть продовжувати свій маршрут на деякі мікрорайони, там, де немає контактної мережі. Загальна вартість транспортних засобів становить 124 мільйона гривень. Перший транш у розмірі 26,5 мільйонів гривень візьмуть з міського бюджету. Вести перемовини про процес закупівлі транспорту можна буде у квітні, каже Віктор Паламарчук. На сьогоднішній день вже є розроблений графік поставки, тобто при розмові з заводом вони готові поставити після проплати першого внеску на протязі 1,5 місяця тролейбуси, а звичайного базового варіанту автобуси вони готові теж швидше поставити. Трошки буде затягнуто поставка тролейбусів на автономному ходу.
Визначилися призери обласного конкурсу з початкового технічного моделювання, які проводяться раз у рік, а переможці отримують можливість виступати на всеукраїнському конкурсі учнів молодшого шкільного віку з початкового технічного моделювання. Цього року, як у два попередні, це команда з Нетішинського клубу «Юний технік». Його керівник Любов Біланова каже, гуртківці не вперше беруть участь в обласних технічних змаганнях і не вперше перемагають. В цьому році ми привезли команду, яка складається з Новіка Мар'яна і Кухарчука Максима. Вже два роки поспіль ми на обласних змаганнях з початкового технічного моделювання маємо перші місця. У нас була нагода захищати честь на всеукраїнських змаганнях. В цьому році виступає той самий учасник, що в тому році був, це Новік Мар'ян. Діти готувалися протягом всього навчального року. Нагадаємо, у складі команди «Нетішина» брали участь Максим Кухарчук та Мар'ян Новік. Учні професійно-технічних навчальних закладів обласного центру змагались за першість у міській спартакіаді з волейболу. Про це повідомляє секретар змагань Борис Приймак. Участь брали юнаки та дівчата 2001 року народження та старші. Серед дівчат перше місце здобула училище сфери послуг. За ними були професійний ліцей, потім 25-те наше училище і електроніка, ліцей електроніки. Змагання проводили на базі Хмельницького вищого професійного училища номер 25, додає Борис Приймак. Всього змагались 10 команд, серед них 6 – юнаки. Переможців нагороджували грамотами та кубками. Серед юнаків там перше місце вибороли, як і в прошлому році, четверте училище. І вони в цьому році виграли обласні змагання нашої системи. У них потужна така команда. Друге місце було 25-те наше училище. Третє місце посіла команда. І команда була третє місце Хмельницького професійного ліцею. У чемпіонаті України з рукопашного бою серед курсантів та військових Держприкордонслужби визначилися переможці, повідомив тренер-представник збірної команди Національної академії Держприкордонслужби України Андрій Чудик. За його словами, призерів визначали у трьох групах. У першій серед регіональних управлінь перемогли курсанти і військовослужбовці Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Дуже велика увага зараз приділяється саме єдиноборствам, рукопашному бою, універсальному бою, боротьбі, взагалі застосуванню сили як такої, як предмета підготовки прикордонників. Постійно проводяться тренінги не тільки збірною командою. Збірної команди тренуються по плану, а з курсантами всіма іншими регулярно проводяться тренінги. Не менше одного разу на тиждень кожен курсант проходить такі ситуативні завдання, виконує різні задачі, які приближені до реальних умов штабного, в яких вони будуть в подальшому проходити службу. За словами Андрія Чудика, в другій групі серед прикордонних загонів першої категорії перемогла команда Чернівецького прикордонного загону. У третій групі серед прикордонних загонів другої категорії перемогла команда Могилів Подільського прикордонного загону. Андрій Чудик каже, переможців та призерів суддівська колегія визначала за підсумками трьох днів змагань у двох розділах рукопашного бою. Голова спортивного комітету Держприкордонслужби України Микола Подоляк каже, не всі прикордонники можуть бути спортсменами високого рівня, але всі мають володіти бойовими мистецтвами. За його словами, кращим учасникам відомчого чемпіонату запропонують займатися спортом більш професійно. Тут всі прикордонники, воєнослужачі, будемо говорити, срочної служби. Тут немає таких спортсменів, представників спортивного комітету, а тут іменно чисті воєнослужачі, які проводять свої соревнування на містах. І ми тут приділяємо, будемо говорити, фізичну підготовку і лучших із лучших ми беремо в свій спортивний комітет. Нагадаю, у чемпіонаті брали участь 100 учасників, курсантів та військових Державної прикордонної служби України. Сьогодні змагаються на відомчому командному чемпіонаті України з рукопашного бою. Це 25 команд прикордонних загонів та академії. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось у наступних випусках.